Вітаю, дорогі автолюбителі. Ось одна із речей, якими ми займаємось, в принципі, будь-хто займається, тому що є невідмінна частина автомагнітол – це камери, тому що багато додаткових приладів, які можна додавати до Android магнітол Gensan, і відповідно обирається відповідна камера. Самі ми не продаємо камери Gensan, бо вони є не дуже високої якості і вони нам не подобаються. І ми обрали оцей бренд Green-U, але цей бренд Green-U має бути в оригіналі. Справа в тому, що в Китаї, як завжди, вже існують хай-копії на цих камери, і відповідно вони не зовсім є такими, як описують. Основною характеристикою камер це окреме питання, можливо зроблю окреме відео, розповім про ці камери окремо, які вони існують, що собою представляють і так далі. Але основна характеристика, вона прямо тут зображена. Це waterproof, це водонепроникність, IP68 написано, але IP68, щоб ви розуміли, це поглиблення майже на 1 метр в воду, вона має тримати. Дуже сумніваюсь, але тут є захист, і для водонепроникнення головне конструкція. Важливо не тільки герметичність, а й конструкція правильна, щоб цю герметичність можна було якось створити реально. День-ніч, тобто камера з реальним нічним баченням. Зверніть увагу, що світодіодні камери, вони не є камерами нічного бачення. Нічного бачення камери йдуть без світодіода, адже вони використовують технологію, процесор, пошуку і так далі. Цифра або аналог, найчастіше ці камери мають два варіанти. І, звичайно, є відповідне налаштування, тобто цифрову можна змінювати. Ось це приклад камери, яка ми вважаємо водонепроникною, але, звичайно, є деякі нюанси, про які мало хто знає і чомусь на це не звертає увагу. Вона стане водонепроникною лише в тому випадку, якщо ви правильно її змонтуєте. Адже є місця, де, в принципі, може проникнути навіть вода в водонепроникну камеру. Особливо це стосується. Давайте спочатку по конструкції покажу. Для водонепроникності важливо, щоб була конструкція ось такого типу, яка б закривала задню частину, і всі провода, які виходять з неї, виходили всі в внутрішню частину, тобто ховались в салон автомобіля. Передня частина тут закрита, дана камера всередині залита компактом, тобто вона залита або епоксидкою, або силіконом, чимось зароблено, тобто проблем абсолютно з цим немає. Вона прилягає на рівню щільну поверхню, це теж важливо, не можна цю камеру ставити, якщо у вас не виходить щільна поверхня, і в неї йде в комплекті ще й відповідна прокладочка. Ось така прокладка, яка закриває ці частини. Але все одно цього недостатньо. Давайте уявимо собі, що є ситуація, і дуже часто ситуація, що вона ставиться на накладку, де у вас підсвітка, вона пластикова. Ця накладка дуже легко знімається. Ви її ставите, просверливши, закріпили, зажали, задню частину закинули і нібито все окей. Але за накладка, вона ж сама накладка не герметична. І особливо під час мийки, під високим тиском, вода може попасти ось ці місця. Особливо небезпечне оце місце. Вода стікає ось по цьому місцю, по цьому проводу і попадає всередину на плату, що її окислює і приводить з виходу з ладу даної камери. Навіть нібито водонепроникна. Також тут є отакий роз'єм, він з'єднується. Не забуваємо його обов'язково закрити герметично і заізолювати. Це також є важливим, тому що теж може попадати влага, і це стосується всіх тюльпанчиків. Що ж робити в таких випадках, коли у вас накладка, а не ви просто робите наляду в кузов? Тому що якщо ви вкручуєте в кузов, то в принципі, якщо там нема конденсату і автомобіль стоїть в сухому місці і нема великих перепадів температури в вашому регіоні, де ви проживаєте, то можна нічого тут не робити. Але якщо там накладка і немає герметичності самої накладки, то звичайно треба ще доробити цю камеру. Що треба доробити? Тут треба замастити силіконом, обов'язково ці болти закрити ось це силіконом і ось цю річ силіконом. Далі покласти прокладочку, знову з іншого боку обробити силіконом. І не забути обробити силіконом особливо цей отвір. І бажано ще потім замотати його чимось, якимось таким гарною ізолентою. Наприклад, використати там 3М-овську ізоленту, замотати повище, десь сантиметра на 2, і закривши можливість проникнення води саме через це місце. І ось це теж треба обробити місце, бо тут вкручується камера при затисканні, і відповідно теж може проникати вода. Тоді оця камера
стане водонепроникною. Тобто повинно скластися декілька речей. Перше, правильна конструкція для водонепроникної, і це правильна конструкція. Може бути ще лита в вигляді, ви їх бачите, це так звані штатні камери. Вони теж правильно зроблені, залиті, але там теж оця ситуація виникає. Тобто потрібно повністю всі щілини позакривати. Особливо це актуально в місцях високих перепадів температур, температури повітря. Якщо ви полюбляєте мити автомобіль високим тиском, це, скажімо так, смерть для камери. Що може до цього призвести? Які проблеми можуть виникнути? По-перше, навіть може замкнути магнітола, адже є замикання проводів, особливо якщо живлення йде від магнітоли, то велика ймовірність, що може бути замкнеться магнітола, вона просто не буде запускатись. Android, він не згорить, а лише не буде запускатись. Може перегоріти при замиканні кабельочок, той, що з'єднує ось такого типу, десь в якомусь місці просто спаятися. І найпростіше, що відбувається з такими камерами, якщо вода сюди проникає, це може у вас просто пропасти зображення. В багатьох випадках, якщо це вчасно виявити, ви можете розібрати камеру, витягнути звідси повністю силікон і почистити плату, яка там. Вона буде окислена, її просто чистимо і все. Потім заново засипаємо туди силікон, намастимо, закриваємо і в принципі камера більш за все буде жити. Тому не спішіть викидати і міняти камеру, якщо у вас таке відбулося, а можна просто її довести до ладу. Ось такий ось приклад. Якщо вам цікаво розповіді про камери, які вони бувають, я можу зробити ще окреме відео по камерам, більш детально розповісти, чим відрізняються камери, на чому китайці обманують, як дуже часто дурять різні виробники, що може собою являти. Навіть приведу приклади гарних виробників, але ми ось користуємося Green-U. Єдина відмінність має бути оригінал, бо копія зроблена в такій самій коробочці, але не відповідає взагалі якості виконання і по вазі. Камера, до речі, має бути важкою, а не легкою, пластиковою це метал, це дюраль алюміній. То інакше у вас просто буде, якщо пластикова, вона може пошкодитися дуже швидко, вона не є такою герметичною, як алюміній і тому подібне. Також, отже, якщо це цікаво, відео буде ще одне. Я побачу по кількості переглядів і лайків. До зустрічі, бережіть себе.